1 серпня Україна відзначає День Маковія. Його ще називають святом Всемилостивого Спасу та Пресвятої Богородиці. Як ми розповідали раніше, перший Спас стає початком Успінського посту. У Черкасах традиційно відбулася посвята зілля та смаколиків. Люди несли до церкви мед, воду та випічку з маком – обов'язкові складові святкового кошика. Хто ж звик готувати святкову вечерю, пам'ятає про шулики. Страва з пісного коржа заправлена тертим маком та медом. Проте самі священники наголошують, цей день не про мак і смаколики, а про вшанування мучеників Маковея, які не зрадили юдейську віру на користь нав'язаного елінськими колонізаторами язичництва. Ім'я юдейського очільника Маковея було адаптовано в українців як Маковій.